ведмеди, коала і новий дитячий садок. Саша був маленьким ведмедиком коали, який жив у дерев'яному будиночку на вулиці Евкаліптовій, 4. Залазити високо на дерева і дивитися на красиві краєвиди з їх верхівок, шукати нові зірки на темному небі, але понад усе він любив велосипед. Зараз ви можете здивуватися. Ведмідь коали, який їздить на велосипеді? Адже коали зазвичай лазять по деревах, але точно не їздять на двох колесах. Однак коала був дивовижним ведмедиком, який завжди мав багато енергії і любив їздити на велосипеді. На жаль, на їхній евкаліптовій землі, де він жив з мамою, останнім часом стало дуже неспокійно. Мама коала сказала, що їм потрібно виїхати і деякий час пожити в новому лісі. Ведмедик не встиг забрати свій велосипед, і вони з мамою вирушили в далеку подорож. Коала багато спав під час подорожі і пам'ятає лише, що коли він прокидався, мама міцно його обіймала і казала, що вони вже недалеко. Новий ліс, до якого вони прибули, був дуже схожий на евкаліптовий ліс. Але все одно навколо них було багато нового. І всі говорили іншою, новою мовою, якої він ще не знав. Коала та його мама на деякий час залишилися у іншої родини ведмедів, які були схожі на них, але мали інший колір хутра – коричневий, а не сірий. Там вони жили в новій кімнаті, яка дуже сподобалася ведмедику, але іноді йому все одно було сумно через те, що їм довелося покинути евкаліптовий ліс. Коли це сталося, ведмедик міцно обіймав свою маму, яка цілувала його в лоб і втішала. Такі обійми зазвичай допомагали Саші відчувати себе краще. Через деякий час у будиночку бурих ведмедів мама коала сказала, що незабаром він піде в новий дитячий садок, схожий до того, що був в евкаліптовому лісі. Коалі було цікаво, як виглядає це місце, та водночас його трохи хвилювало, як це буде. «Мамо, чи будуть там інші ведмедики?» Одного вечора він запитав свою маму. «Так, люби, будуть такі ж ведмедики, як і ти, тільки спочатку пройде якийсь час, перш ніж ви зможете говорити однією мовою, та ви все одно можете веселитися разом, будувати вежі з кубиків або танцювати під пісні, як у евкаліптовому дитячому садку». Ведмедик на мить задумався над тим, у яку забаву захочуть пограти інші діти. «Мамусю, як ти думаєш, інші тваринки люблять грати в хованки?» – запитав він у мами. «О, я думаю, що так. У цьому лісі, як і в нашому евкаліптовому лісі, багато дерев. Це чудові схованки для таких тваринок, як ви. Але тепер, малюк, настав час спати. Бо завтра ми відвідимо новий садочок. Зрештою, завтра ти все сам побачиш», – сказала мама ведмедику. Він виглянув у вікно, побачив прекрасні місяці зірки, що освітлюють небо, а потім заснув. Наступного дня, прокинувшись з самого ранку, ведмедик відчув багато різних почуттів. З одного боку, йому було цікаво, з ким він зустрінеться і познайомиться, але водночас відчував,
що трохи боїться нового місця. «Мамо, я там надовго залишусь?» – запитав у мами коала, коли вони бігли в садок першого дня. «Ні, любий, сьогодні ти залишишся лише на годину. Ти зустрінеш нову пані та дітей, пограєшся трохи, а потім я прийду за тобою». Це трохи заспокоїло маленького ведмедика, адже він не хотів так довго бути без мами на новому місці. Коли вони зайшли в садок, у Сашка склалося враження, що він дуже схожий до того, що в евкаліптовому лісі. Подібні, гарні, різнокольорові квіти були розвішені на вікнах, а в довгому коридорі висіли дитячі роботи, схожі на ті, які він робив зі своєю пані кенгуру в попередньому садку. «Тут досить гарно», – сказав ведмедик мамі, яка подивилась на нього своїми темними очима, широко посміхнулася. Двері до кімнати відкрила пані Білка, яка відразу ж присіла, щоб привітати його. Вона була трохи схожою на пані кенгуру з евкаліптового лісу, але мала більш пухнастий хвіст і не мала сумки на животі. Попри відсутність сумки, вона виглядала досить милою і приємно посміхалася. З роздумів коалу вирвав голос мами, яку він все ще міцно тримав за руку. «Мені пора, любий. Веселися, а я буду поруч і за годину повернуся до вас», – сказала мама і поцілувала його в лоб. Саша помахав мамі на прощання і взяв за руку пані Білку. Кімната теж була подібна до тієї, що в евкаліптовому лісі. Він побачив різнокольорові іграшки та багато-багато нових дітей. Спочатку він повітив ще одного ведмедика, що його дуже порадувало, бо він був схожий на тих бурих, з якими вони жили. Потім їжачка та оленя, а в кінці маленьку симпатичну білочку. Коли коала стояв, задумавшись, він раптом побачив перед собою їжака. І той наблизився так раптово, що ведмедик трохи злякався і відступив на крок. Але тут пані Білка спокійним голосом щось сказала їжачкові. Після цього він тільки посміхнувся Сашку і помахав рукою. А ведмедик зі своєю новою пані помчали далі. «Дуже мила пані Білка», – подумав Сашко. У новій кімнаті було трохи шумно, тож він міцніше стиснув її руку. Вона одразу глянула на нього і знову присіла. Сашко не знав, що саме вона говорила, але пані Білка виглядала дуже милою, і слухаючи її спокійний голос, йому ставало трохи легше. Вона провела його кімнатою і показала різні місця. Його ящичок, іграшки, туалет та стілець. Він не знав точно, що пані Білка йому говорить, але разом з тим вона багато посміхалася. Це його заспокоїло. Ведмедик відчув, як страх поволі зникає, і він почуває себе в новому місці все краще і краще. А потім вона зробила щось дуже смішне, махаючи руками і повторюючи слово, схоже на слово «туалет». Сашко зрозумів, що вона мала на увазі, але це дуже розсмішило його. Потім він міцно обняв її і відчув, що цей новий дитячий садок може бути досить веселим. Тоді пані сіла з ним на підлогу
і почала показувати різні іграшки. І він знову побачив того самого їжачка і почув голос своєю рідною мовою. «Хочеш пограти разом?» – спитав їжачок. Коала на мить задумався, навострив свої ведмежі вуха. Чи може їжак говорити мовою евкаліптового лісу? Звичайно, може, ми разом щось побудуємо, він відповів. Та потім їжачок зробив смішний і здивований вираз обличчя. Нічого не сказав. Він весело посміхнувся і приніс ближче конструктор. А з ним прийшла білочка з маленьким рудим хвостиком. І повторила слово «гра». «То побудуємо вежу, таку високу!» – спитав ведмедик, підбадьорений новими друзями. «То швидний помисл!» – відповіла білочка. Сашко не зовсім зрозумів її, але помітив, що вона почала будувати вежу перед ним. «Досить гарне місце!» – подумав ведмедик і посміхнувся їжачку та білочці, які вже шукали наступні блоки для нових поверхів вежі.